Доброго дня! Вітаю вас у рубриці «Витребеньки». Мене звати Ольга Навроцька, це мій синочок Ромчик. І сьогодні ми готуватимемо для вас дуже цікаві канапе. У нас скоро наближається день народження, так, Ромчик? Скільки тобі буде рочків? 5. Так, і ми будемо готувати канапки для твоїх друзів, так? Друзів і гостей, які прийдуть до нас у гості. Для приготування наших веселих канапе нам потрібні такі продукти, як багет, тостерний хліб, масло, оливки, яйця перепелині і курячі, ковбаса варена, може бути філе м'ясне, зелень, салат, перець болгарський, помідори черрі, огірочок, сир, люба маса на канапки. І беремося до приготування. Для цього нам потрібен багет, так? Ми його змащуємо сирковою масою. Вона приготовлена з кисломолочного сиру, з додаванням масла і трішечки солі для смаку. На наші галявинки ми кладемо сир. І будемо готувати наших сонечків-жучків. Ми ріжемо навпіл помідори черрі. І це у нас буде тільця двох сонечок. Вирізаємо там, де хвостик, вирізаємо такі трикутнички. Далі беремо оливочку чорну, без кісточки. Ріжемо навпіл і одні з частин ми розрізаємо пополам, це будуть наші голівки жучка. Ось так. Іншу маслинку ми теж нарізаємо на маленькі ніжки. І викладаючи їх біля наших сонечок, ми отримаємо ніжки наших жуків. І, звичайно, прикрашаємо наші канапе зеленими листочками. А зараз приготуємо канапе «Весела галявина», на якій будуть гарні грибочки. Беремо багетики, так? На канапочку можемо поставити будь-який салатик, приготовлений вами. В даному випадку це є салат з моркви. Морква дуже багата на каротин і дуже корисна для діток. Зверху ми поставимо листочок ще салатику, так? І для наших грибочків ми беремо перепелині яйця, так. Обрізаємо трошки низ для стійкості, шляпки для наших грибочків слугуватимуть маленькі помідори черрі. Обрізаємо навпіл, виймаємо серцевинку. До нашої лісової галявини ще додаємо декілька зелених листочків. І наші канапе готові! Наступні канапе називатимуться кораблики. Для даних канапе нам необхідні такі продукти, як багет, масло,
голландський сир і перець болгарський. Намазуємо маслом. Після того, як ми намастили наші багети маслом, ми можемо поставити будь-який інший інгредієнт і ковбаску, але основне нам зробити вітрила на кораблик. Ми вирізаємо сир ось такої форми. Один прямокутний, а один трикутники. І ми отримали два вітрила, які ми садовимо на нашу зубочистку. Інше вітрило ми будемо робити з червоного кольору, з нашого червоного болгарського перцю. Наші канапе-кораблики готові! І ще один вид канапок, який називається веселі. Для них нам потрібен тостовий хліб, маса або масло, любе що, ковбаска варена, сир голландський, огірочок і оливки. І так беремо наш хлібчик, намазуємо масою, так, бери ще один. Намащений хліб нашою основою ми накриваємо іншим хлібчиком, розрізаємо навпіл. І у нас будуть такі ось дві канапочки. Зверху у нас будуть очки. Для серединки ока ми беремо оливочку і розрізаємо її теж на кружечки. Ось такої полоски сиру ми робимо зуби. Беремо наше канапе, відкриваємо, ставимо шматочок ковбаски. На нього ставимо наші зубчики. Ось такі веселі канапе у нас вийшли. Сьогодні ми готували ось такі цікаві канапки, які будуть окрасою нашого столу, смачні, і ваші діти залюбки ласуватимуть ними. Ви можете запрошувати гостей і діток до себе у гості. А ми запрошуємо вас в гості! З вами була рубрика «Витрибеньки».